кінця дня у під'їзді багатоповерхівки чоловік зґвалтував неповнолітню. Конкурс на поробки із гарбуза та інших овочів на Хеллоуін оголосили у Миколаївському зоопарку. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві невідомого чоловіка підозрюють у зґвалтуванні дитини. 22 жовтня в день у цьому під'їзді будинку 50 по вулиці Лазурній невідомий зґвалтував 12-річну дівчину. Поліція опитує мешканців будинку, а патрульні розшукують чоловіка, схожого за описом. Жителі будинку кажуть, нічого не чули, а чоловіка з фотороботу ніколи у дворі не бачили. Я вже нам виділа. Міліція да, гуділа, скоро гуділа, міліція вже так само. Вище стояла. Міліція, скорая. І так сильно людей багато не проходило, щоб... Ну, так говоримо, що робоча. Може, робочі. З тої сторони зайшли, то ж таке. Ми так своїх, так, допустимо, своїх, то приблизно можемо ще це саме. Ми знаємо свої. Що свій же не пойде, мені кажеться, на таке. Ну, що бігають, гуляють на площадці, що можемо сказати? Як діти. Як діти. Да. Лет 12, так? Да? Ну, так, да, говорять, що так, десь 12, 11-12. У заводському відділі поліції інформацію підтвердили. Всі подробиці завтра. Зараз патрульні поліцейські розшукують чоловіка за описом дівчини. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку оголосили конкурс на кращий виріб з гарбуза. Також допускаються і порубки з інших овочів та фруктів. Конкурс приурочено до свята Хеллоуіну. Роботи мають бути виконані виключно з природних біологічних матеріалів. Витвори прийматимуть 29 та 30 жовтня з 9 до 17 години. А вже 31 жовтня найкращі роботи будуть представлені на виставці в фотозоні. І на цьому я передаю слово у ранкову студію.